Третій день відкритих репетицій. На головній сцені конкурсу «Євробачення» сьогодні співали учасники другого півфіналу. Які пісні приготували білоруси, болгари, литовці і не тільки, розкаже Дмитро Грінченко. Тривають репетиції у міжнародному виставковому центрі. Сьогодні тут Family Day. На програму дивляться рідні та близькі люди, що працюють над «Євробаченням». Якраз нині на сцені білоруси. І саме в Києві вперше за історію пісенного конкурсу «Євробачення» звучатиме пісня білоруською. Дует «Наві Бенд» популяризує рідну мову, тож вірить, європейці підтримають. Композиція переконує, приємні спогади завжди в серці, але й нових ще буде і буде. А от Йоуст із Норвегії, певні, не втратять свій момент і досягнуть успіху. Принаймні, про таке йдеться в пісні. Натомість букмекери пророкують їм місце лише в другій десятці. До речі, поряд з Україною. Тим часом конкурсантам зі Швейцарії та «Ембель» взагалі напрогнозували більш як 30-ту сходинку. Їхню любовну баладу «Аполло» фани жартома чи насправжки називають присвятою Богу Аполлону. Представник Болгарії Крістіан Костов – своєрідний привіт із Росії. Хлопець народився в Москві і претендує на перемогу. Букмекери кажуть, Костов упевнено наздоганяє італійця Франческо Габані. Той нині лідирує. Відчути дощ революції закликає гурт «Fused Mark» із Литви. Власне, цього разу лише тренувався закликати. А от 11 травня, коли відбудеться другий півфінал, зробить це в прямому ефірі перед кількамільйонною аудиторією. На тепер усі півфіналісти вже провели репетиції. Завтра вранці цією нагодою скористаються фіналісти – співаки від країн-засновниць та України. А ввечері всі делегації червоним хідником підуть на церемонію відкриття конкурсу «Євробачення». UA1 покаже це наживо. Дмитро Грінченко, Сергій Тищенко. Новини на Першому.